Чорнобаївка, чорне пекло ворогів, Чорнобаївка, тут ваш русский мир згорів, Чорнобаївка, спалим вас ще на цей раз, але Україна до. Десяток вже перевалило, підірвем ще раз і будемо громити ми армію, другу по силі в світі, і всупереч цьому, і в гірку годину, то зброя в руки, і геть-геть Московщину, не стали насправді велика родина, бо ЗСУ і Україна. Чорнобаївка, чорне пекло ворогів, Чорнобаївка, тут ваш русский мир згорів, Чорнобаївка, спалим вас 17 раз, але Україна то найпрекрасніша для нас. Ми моніторимо постійно всі новини, із Криму все йдуть визволителі, дії Чорнобаївка приймає, а ми раді є. Чорнобаївка, чорне пекло ворогів, Чорнобаївка, тут аж русский мир згорів, Чорнобаївка, але Україна то найпрекрасніша для нас.